Лаврову ми не домовлялися з ним про зустріч. Ми домовлялися з ним про контакти на рівні заступників міністра. Але вчора ми отримали сигнал, майже ця зустріч була погоджена, але вчора ми отримали сигнал про те, що, на жаль, пан Карасін не зможе приїхати на цю зустріч 4 квітня в Мінськ. Тепер ми будемо шукати інші варіанти, коли можна таку зустріч провести. Ми не домовлялися, коли ми зустрілися з Лавровим в Азії, ми домовилися, що наступним етапом буде зустріч заступників. І така зустріч мала бути 4 квітня. Ця зустріч не відбудеться. Це отримали цю інформацію вчора. Будемо тепер думати, чи буде ще одна спроба, щоб зустрілися заступники, чи потрібно буде зустрічатися на рівні.